Ми сьогодні знаходимося на відновленому таборі «Синергія Кемп», на якому діти можуть спробувати собі пограти у флорбол. Завдяки Lambert Foundation ми проводимо різні майстер-класи для дітей, в якому беруть участь понад 30 дітей. Це вже друга зміна у нас. Класно провести час з дітьми, дати їм трішки радості, якої вони, можливо, зараз недоотримують через воєнні ситуації в нашій країні. Хочу подякувати Академії «Рух» і фонду «Голоси дітей». Ви наше майбутнє, тому долучайтеся до нас.